Ми повернулися у студію. Ще раз вам доброго ранку, а тим, хто тільки долучився до нас і дотягнувся до екранів телевізорів, ще раз кажемо доброго ранку вам. У нас у студії, у нас вже є гостя. Це Юлія Барабан, психологиня, молода мама, яка має не тільки досвід як психолог, але як мама, яка виховує сама дитину. Добрий ранок. Так, доброго ранку тобі, Юля. З якими егоїстичними примхами прокидаєтеся разом з донечкою вранці? Ой, ти знаєш, ну, взагалі маленькі діти, це правда, вони народжуються егоїстами, і це нормально. Ми всі такими народилися, тому що, напевно, тобі, як мамі двох дітей, важко уявити свого сина, який там, наприклад, урочок лежав би в ліжечку вночі і думав собі: "Так, я хочу їсти, в мене мокрий памперс, але ні, я зараз маму не буду будити, я ж не буду егоїстом, я потерплю до ранку". Тому всі маленькі дітки егоїсти, і це норма. Звісно, такого не буває, краще поплачемо, і мама відразу прийде. Ну, так. Ти знаєш, ми питали мешканців нашого міста, як вони ставляться до цього питання, чому діти виростають егоїстами. Давай спочатку послухаємо, а потім уже відштовхнемося від їхніх, можливо, відповідей. Ну, мабуть, неправильне виховання батьків, я так собі думаю. Така моя думка. Можливо, їм не вистачало уваги в дитинстві. І діти привикли, що всі інші, всі питання можна вирішити через когось. Я нічого, типу, я класний, в мене є батьки, які за мене все порішають. А далі, ну, це в дитинстві. А далі діти, коли вже виростають, стають там підлітками, живуть із тим, що всі їм щось довжні. Я думаю, що це залежить від твого оточення, від сім'ї, в якій ти виховуєшся, від друзів, з якими ти спілкуєшся. Тобто це залежить від виховання та від обставин, які складаються в тебе в житті. Ну, мабуть, це все від виховання залежить, батьків, середовища. Можливо, діти бачать, як інші відносяться до них, то вони бажають бути такими самими. Тому що це виховання батьків таке. Батьки не задумуються про тим, про те, як би виховати добре дитину. Недостатня кваліфікація самих батьків, недовоспитаність, може бути, їх самих, якщо це об окремих випадках егоїзму йде річ. В школі вбрали відповідальність за виховання. Тому що вони самі родилися в сім'ї, і їх більше люблять, і вони не хочуть сестричку або братика. Так само, як у мене було в сім'ї. Я не хотіла сестричку, але коли вона родилася, я поняла, що егоїстом бути ужасно, і самолюбом теж. І я поняла, що таке щастя, і тепер її дуже сильно люблю, і нікому би її не віддала. Такі близькі слова мені були останньої дівчинки, тому що в мене, власне, коли ми з моїм чоловіком одружилися, він мені сказав, він сам в сім'ї, він мені сказав: "Ти знаєш, мені так важко було перший рік шлюбного життя звикати до того, що треба з кимось ділитися. Тому що я завжди був сам і ні з ким не ділився". І справді в нього були такі загарбницькі, знаєш, речі, навіть на кухні, навіть з їжею. Потім десь воно вирівнялося. Ну, чи справді це погано бути егоїстом і дитині бути егоїстом? Давай почнемо з того, що ж таке егоїзм. Давай. Нам Вікіпедія каже, що це поведінка про власну вигоду. Це тоді, коли людина ставить свої потреби і інтереси вище за потреби інших людей. Але чи означає це, що коли я ставлю свої інтереси вище, я плюю на інтереси інших? Навряд чи. Тому що егоїзм буває двох видів. Буває хороший і, ну, так його поділимо, і поганий. Коли я живу так, як я хочу, я роблю те, що я хочу, це нормальний, здоровий егоїзм. І я просто тішуся, коли батьки виховують у такому руслі своїх дітей. Але в тому місці, там, де я нав'язую свої потреби іншим, тобто я вимагаю від інших, робіть так, як я хочу. Оце вже ненормальний егоїзм. Тому що золоте правило, моя свобода закінчується там, де починається свобода іншої людини. І тому, от я на початку говорила про егоїзм маленьких дітей. Це природньо, це норма, ми з цим всім народжуємося. Але чомусь у процесі виховання цей егоїзм батьками придушується. І от ми дивилися експреси, і така цікава нитка. Ти помітила, що ні одна людина не сказала, що егоїзм це клас, це добре думати про себе, це добре дбати про свої потреби. Я не побачила ні одного такого експресу, ну це тому що, знаєш, нас в більшості випадків так виховують, що треба егоїзм свій приглушувати. А це ти вважаєш, що неправильно? Але чи не егоїстично це в першу чергу у батьків? Це не егоїзм хіба батьків виховувати дитину так, щоб вона поступала так, як я хочу?
іди зараз лягай спати, тому що я так хочу. Ти маєш зараз поїсти, тому що я так хочу. Оце справжній поганий егоїзм, який ми зустрічаємо кожного дня. Тобто батьки обмежують права дитини, дитина це відчуває і проявляє свій поганий егоїзм, так, якось теж, тому що тут будуючи уже свої протест. Межі. Дитина не буде користуватись вами, не буде маніпулювати вами, якщо ви відноситеся до дитини з повагою. Але якщо ми нею маніпулюємо, щоб дістати власну вигоду, це оцей справжній егоїзм поганий, то що ми можемо чекати від дитини? І от всі кажуть, виховання, виховання. Правда, всі дітки народжуються ангелочками, але чомусь багато з них у підлітковому віці стають тими, хто п'є, курить, хто є в поганих компаніях. Чому? Та тому, що ми з ними це робимо. Більше ніхто не має гена егоїзму. Ми як приклад, так? Ми, тоді батьки, виступаємо. Це приклад, так. Ти знаєш, але як тоді бути в тих ситуаціях, коли дійсно ці підліткові важкі періоди, як же ж, або можливо ще й раніше треба починати обмежувати, ставити ці рамки, ну мається на увазі не під себе гнути, так, батькам дітей, а показати дітям, що є кордони того егоїзму і все-таки знайти визначеннями йому, щоб дитина розуміла, де правильно, а де ні. Так, тут дуже важливе питання ставити границі, рамки, тому що у кожного з нас вони мають бути, але дуже часто бачу, що вони часто десь зменшені чи збільшені, це не є вже норма. І насправді дуже важко виховати егоїзм у собі у дорослому віці. От хочу стати егоїстом, ну навряд чи у вас вийде, тому що найкраще, коли це йде з дитинства, коли цей природній егоїзм ми підтримуємо, а не придушуємо. Наприклад, у 2 роки іще рано говорити про егоїстичну поведінку, тому що егоїзм – це уже вибір. От у 2-3 роки дитина ще не може проаналізувати, так, зараз мої інтереси вищі, чи я буду робити по інтересах мами. А вже в більш старшому віці це, наприклад, 7-8, от на прикладі. Я знаю, в тебе є 12-річний хлопчик, так? Лежиш ти на дивані, відпочиваєш, ну правда стомлено. І тут підходить він і каже, мама, я хочу їсти. А ти кажеш, ну там в холодильнику є суп, є, ну є що поїсти, правда. А він каже, мама, я хочу гречку. А ти із позиції здорового егоїзму кажеш, ну, якщо ти хочеш гречку, ти собі можеш її зварити сам, тому що в цьому віці він це може зробити. Ти поступаєш з точки зору здорового егоїзму, турбуєшся про себе, ти зараз не хочеш вставати. І тут, якщо він уже почне, ні, мама, ти маєш встати, ти зроби мені гречку, ти така-сяка, тут він вже починає маніпулювати тобою. Це поганий егоїзм. Якби це все закінчилось на тому, що ти потурбувалась про свої потреби, ти хочеш полежати, він потурбувався про свої, він хоче гречку, зварив її собі, все. Ти знаєш, у мене в такі моменти буває відчуття якогось, так совість так гризе, от я дитині таке сказала, і дитина мусить сама йти, яка ж я погана мама. Це неправильно? Ну ніби в тобі є якась така установка з дитинства, якщо ти не виконуєш чиїсь потреби, то значить ти погана. Ну, тут ще щось таке з дитинства мені виглядає твого. А якщо от малі діти, от чи можна це назвати егоїзмом, коли, наприклад, дитина не хоче одягатися, хоче якусь цукерку в магазині. І доходить до того, що може, наприклад, маму подубасити так кулачками своїми. Дітки 3-4 роки, мені здається, вони починають якраз отак проявляти свій протест. І вони розуміють, видно по дитинці, що вона не хоче бути агресивною, поганою, але інакше вона не може достукатися до мами. Чи є це поганим егоїзмом, чи просто якось це треба батькам відрегулювати інакше? Але давай, може, повернемося до мого питання трішки пізніше, бо в нас є телефонний дзвінок. Доброго ранку, ми вас чуємо, слухаємо ваше питання. Алло? Доброго ранку. Алло? Доброго ранку, слухаємо вас. Не слухати нікого, доброго не бачу. Доброго ранку. Я хочу привітати всю прекрасну половину, ну також і мужчин теж, і весною. Бажати міцним здоров'ям, сонячних днів, благополуччя Божого і всього-всього кращого в родині, гарних передач, щоб було все в вас добре, не тільки оцей місяць весна, або буде більше весна, але і все-все життя, спочатку цілий рік. Будьте здоровенькі і всього любіть весь світ і Бога. Будьте здоровенькі, Ужгорода, Оксана.
Дуже вам дякуємо гарно. Ось такі привітання ми отримали з Юлею тут в студії. І також, я думаю, це були привітання від глядачки до глядачок, а також до всіх, хто нас дивиться. Дякуємо вам навзаєм, всього вам найкращого. І повертаємось, Юлію, до розмови, так, власне? Я пам'ятаю твоє питання про три роки. Три роки – це, напевно, про перші такі справжні істерики. Це там, де дитина відстоює себе. Тому що криза трьох років – це там, де я усвідомлюю, що я окрема особистість. Я не є продовження мами. Я окреме я. І тут дитині важливо відстояти цю границю. Вона, може, і справді не хоче ту іграшку в магазині, але вона це буде до кінця робити, тому що вона, їй дуже важливо відстояти. І тут що ми робимо з дітьми? Сиди тихо, ти не будеш мати цю іграшку, хороші дівчата не плачуть в магазині, хлопчики рюмсати теж не можуть, плакати не можна. І ми зупиняємо цю енергію. І що тоді виходить? Що дитина ніби не може проявити себе. А найправильніше в таких випадках ставити вибір, домовлятися. Наприклад, дивися, сонечко, мами зараз є з собою, 50 гривень в магазині. Ми тобі не можемо зараз цю іграшку купити. Можеш щось вибрати на 50 гривень? Якщо ні, то ми купимо наступного разу. Домовлятися. Домовлятися, а можливо, якщо істерика не закінчується, можливо, просто обійняти? Обійняти, але істерики дитячі – це взагалі інша велика тема, як з ними справлятися. Точно, не вестися на цю істерику, тому що один раз проманіпулювавши вами, дитина буде це робити знову і знову. Якщо один-два рази не вийде, це вас припиниться зразу. На закінчення розмови хочеться, можливо, отак по пунктах, кілька лайфхаків батькам, як виростити дітей правильними егоїстами. Правильний егоїзм. Підтримувати, коли дитина хоче відстояти власні інтереси. Не казати на дитячому майданчику: «Ах, ти поганий, Коля, поділися своєю іграшкою з іншою дитинкою», якщо він це не хоче робити. Та хай він не ділиться нею 100 років цією іграшкою. Підтримувати, якщо дитина хоче дати здачу. Це нормально, якщо її побили. І нормальна природня реакція – дати здачу. Але дуже часто чомусь ми хочемо, щоб наша дитина була зручна для інших. А не думаємо про те, як ми своїми вчинками робимо так, що у майбутньому, у дорослому житті наша дитина чи зможе відстояти свою позицію, виховуючи її так. Дуже дякую за розмову, це було дуже коротко і повчально, я тобі скажу. Дякую. Я для себе взяла дуже багато уроків, які спробую застосувати в житті. У нас у студії була Юлія Барабан, психологиня, власне, сама мама. Корисні поради Юлія завжди дає і сподіваємося, що не раз завітає до нас у студію з цими порадами. Ось уже нова тема в нас намалювалася – істерики. Тож слідкуйте за нашими ранками, а також за нашими гостями. Ми рухаємося далі, поважайте своїх дітей, поважайте один одного. А поки що давайте послухаємо музику.